приготуємо медовий торт, який просто тане в роті. В посудину із товстим дном вбиваємо яйця, всипаємо сіль, цукор, мед, масло та соду. Все ретельно перемішуємо і підігріваємо масу на повільному вогні. Цукор повинен розчинитись, а маса збільшитись в об'ємі і запінитись. Після цього переливаємо в миску, де будемо замішувати тісто. Спочатку замішуємо лопаткою, а потім уже руками. До тих пір, поки тісто стане однорідним та не буде липнути до рук. Потім ділимо тісто на 11 рівних частин і формуємо з них кульки. Накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник на хвилин 40. Розкачуємо тонко кожну кульку і заміряємо розмір коржа тарілкою або чим вам зручно. Викладаємо корж на пергамент, посипаний борошном, і проколюємо вилкою. Випікаємо кожен в духовці 6-7 хвилин при 180 градусах. Обрізаємо зайве і наші медові коржі готові. Я перемащую їх заварним кремом, рецепт якого також в мене є в профілі. Прикрашаю крихтами із коржів і неймовірно смачний торт готовий. Краще дати настоятись декілька годин в холодильнику. Всім смачного!